Писанковий дивосвіт. Тематичну фотозону відкрили до Великодня в Кропивницькому. Складається вона з 18 пасхальних яєць. Інсталяції з картону створили вихованці дитячо-юнацьких клубів. Працювали близько 2 тижнів. Писанки – матер заввишки. Їх діти розфарбували автентичними українськими орнаментами. В такий спосіб хотіли нагадати містянам про традиції Великодня. Ми організували таку великодню фотозону, щоб підняти настрій нашим містянам і в першу чергу підтримати нашу малечу, наших вихованців дитячо-юнацьких клубів, які саме і створили ці великодні інсталяції, великодню фотозону. Побільше б таких робіт, щоб відчувалося свято, щоб люди були натхнені цими писанками і продовжували традиції.